Отримали ось такий холодильник Liebherr 5703, по-моєму. Ось перецепив двері на ліву сторону. Ось так виглядає скло, паличка для фруктів. Тут все регулюється. Ось скляні полки хороші. Екранчик, який показує режими підключення. Так, і дуже широка морозилка. Ось така на 3 секції. Супер, як бачимо, снігу немає, все супер. Фасад ось такий металік, дуже приємний. Тут ще плівочку не здирав, ще в процесі. Ось такий холодильник, висота 2 метри, дуже високий.